Ой, там мене 5 сирів. Да, Марусь. Жизнь прожила, ніколи на стіл не вилазить. Да, Марусечка. Да, такая вся обиженная. Все лежу, сколько я уже тут нахожусь, она все лежит на кресле. Да, Марусь. Марусь. Еще одна Маруська. Ну, нормально, да, реагирує? Чи все-таки... А, все-таки ні. Все-таки не реагирує нормально. Ревность. Да, Марусь? Марусь все-таки ревнує. Бо тому що Маруся сама була главна в сім'ї. А тепер уже Єва. Да, Марусь? У нас Маруся сама була царевна, да, Маруся? Королева. Да. Тепер оце біда. Ніякої спокійної старості. Та не говори. Да, Маруся? Да. Така бубочка. І вуха такі. Расслабляющая. Thank you.
смотри, моторная лодка. Хусючка. Хусячка. Ой, я не... Без води ніяк. Ой, подожди, боже.